Туреччина готова допомагати Чернігову у відновленні після російської агресії. Про це заявив 6 вересня надзвичайний повноважний посол Турецької Республіки в Україні Ягмур Ахмед Гюльдере під час зустрічі з міським головою Владиславом Матрошенком. Це вже другий візит дипломата до Чернігова. Якщо перший раз рік тому пан посол вивчав можливості розвитку торгівлі між регіонами двох країн, то цього разу мета приїзду – допомогти місту загоювати рани. Минулої п'ятниці ми були у Львові, і це вперше з початку війни, коли був проведений українсько-турецький бізнес-форум для того, щоб поновити, зміцнити економіку України. З іншого боку, ми продовжуємо підтримувати вас з гуманітарної сторони, і наша мобільна кухня – яскравий тому приклад. Сьогодні ми тут, щоб поспілкуватися і побачити, що ще ми можемо зробити для Чернігівщини і Чернігова. Чернігівський міський голова передусім подякував Туреччину в особі пана посла за ті зусилля, які президент Раджеп Ердоган вкладає для того, аби відновити переговори щодо припинення війни. Турецька республіка завжди підтримувала територіальну цілісність і суверенітет України. Я хочу від імені всіх містян подякувати вашій особі, вашій країні і вашому президенту за ту повагу і за ту увагу до України, яку ми спостерігаємо, і ті зусилля, які ваш президент Ердоган докладає до виведення ситуації з військової на ситуацію перемоги. Також Владислав Трошенко зауважив, що був би радий, якби Чернігів знайшов в Туреччині місто-побратим, адже війна рано чи пізно закінчиться. Народ перемогти неможливо. Вся Україна єдина в тому, щоб дати відсіч ворогу. І цю війну чи рано, чи пізно Росія програє. І якщо у нас буде місто-побратим в Туреччині, ми зможемо вже після війни бути максимально корисними один одному. Сьогодні місто в занепаді. Чимало підприємств зруйновані. Багато хто виїхав за межі Чернігова, зауважив міський голова. Бюджетні надходження становлять половину від планових. Місто буде вдячне будь-якій допомозі. Пан Ягмур Ахмед Гюльдере, в свою чергу, зазначив, що турецька сторона зробить всі технічні експертизи, підготує плани проєктів і визначить, в якому напрямку вони будуть працювати у Чернігові.